Шостий день туристичне містечко Яремче на Західній Україні без мобільного зв'язку. У туристів паніка, вони не можуть викликати бригаду швидкої і скористатися послугами таксі. Чимало туристів скасували бронь у Яремче та поїхали відпочивати у сусідні населені пункти. Рішення про заборону мобільного зв'язку міська рада ухвалила минулого тижня. Пояснює це рішення тим, що пристрої для мобільного зв'язку та вишки начебто здійснюють шкідливе випромінювання. Мобільні оператори подали на місцеву владу до суду. Громадські слухання мають початися сьогодні о 15-й годині. Поки що телефони в Яремчі не працюють. Не знаємо, коли ж ви сьогодні, понеділок, робочий день, може, будуть щось вирішувати. Звичайно, що проблема, що не працюють телефони. Звичайно, що проблема, тому що не можеш ні додзвонитися, ні з ким, ні поговорити, ні... Туристи приїжджають, теж бізнесмени, їм потрібний мобільний зв'язок. І проблема, велика проблема.